Євангеліє від Матфея у 9 главі, де Господь указує призив до служення до Христа странного одного чоловіка Матфея, зборщика пошлин. Прийшов до нього, гостив у нього, і вдруг книжники і фарисеї задали питання ученикам: «Почому ваш учитель не розбирає, з ким їсть, з ким п'є? Ваш учитель святий, а не розбирається, сів із книжниками, із грішниками їсти й пити». Що ж відповідає Ісус? Коли фарисеї такі пропагандистські речі говорили проти Ісуса, це були перші атеїстичні проби, Ісус відповів їм: «А ви деколи виділи, щоб в лікарні люди здорові приходили лікуватися? Не здорові требують лікаря, но болящі. Я, Месія Христос, прийшов грішників кликати на покаяння». Це вони, хворі люди, грішники, потребують лікування духовного. Я, лікар духовний, прикликав людей на покаяння. І чудна відповідь, яка так зрозуміла для нас, і ми то Євангеліє часто читаємо, але кожен раз, коли ми йдемо його толкувати, скільки раз видимо, які розумні тоді хворі, котрих лікар кличе на покаяння, на лікування. Які розумні оті хворі, котрі мають хворий апендицит, а можливо вже й оборвався, а їх кличе лікар срочно в лікарню, а вони терміново, без задержки біжать. І що вони отримують? Оперативно є втручання на операційному столі, і їх життя збережено є. Що ж роблять нерозумні хворі? У одного апендицит постійно дає приступи болі, у другого чоловіка вже урвався апендицит, а вони сидять за столом, гуляють, гостяться, гладять боляче місто. Рано чи пізно вони загинуть. Загинуть лише за те, що вони не отозвалися на зов лікаря. Сьогодні маса людей канонічної православної української церкви, де предстоятель Блаженніший Онуфрій, чують заклик лікаря Ісуса. От чому йдемо до церкви, бо кожен з нас має свої болячки. Не є ні одного праведного, звучить євангельське слово, ні одного. І лжець, каже богослов, хто каже, що гріха немає. А значить, усі потребують лікаря Христа, Ісуса. Но чому ж одні люди прийшли, а другі ні? Мало того, у 21 віці, що ми видимо картину. Хворі люди на апендицит або на другі болезні йдуть у лікарню. Їх кличе лікар, двері лікарні відкриті. І вдруг на путі в лікарню другі хворі перестають етих хворих, б'ють хворих. За що? Чому ви, безумці, хворі, йдете в лікарню лікуватися? Ідіть до нас гуляти. Розумні хворі кажуть: пустіть нас, не мішайте нам. Нам закон дозволяє, і лікарня запросила нас, а ми хворі, ми йдемо до лікаря лікуватися. А от другі хворі безумці перестають їх, не пускають. Накінець закидали камінням лікарню та й підпалили лікарню. Про кого річ іде? Річ іде про людей православної церкви, котрі йдуть до церкви, а їх на путі до церкви зустрічають безбожники під видом яких лжепатріотів. Їх не пущають, б'ють, або і заходять у храми во время служби, зривають богослужіння, зламлють замки, коли люди там не є,
ріжуть, розривають, ламлють ворота і об'являють молящихся в храмі безумцями, грішниками. Самі же прийшли в храм не молитися, а безрядити, розпалювати релігійний конфлікт, релігійну ворожнечу на відео, на камеру, при тисячах свідків. І ніхто і то не хоче із сторони слідчих і прокурорів дати їм немедленно правову оцінку. І так сьогоднішнє Євангеліє актуально є і для нашої держави. В 21 віці ідуть християни до лікаря Ісуса в Його єдину канонічну благодатну церкву. Другі люди адрес лікарні не знають. Їх заводять у любі підвали, у любі приміщення, котрі не є церквою, не є лікарнею, і вони не получають лікування і погибають. Ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нам, щоб ми в сьогоднішній день, коли знаємо добре адрес канонічної церкви, знаємо її предстоятеля, котрий закликає всіх нас до мира, до єднання, до прощення, до молитви за гонителів. Навіть невзирає на те, що агресія неправославних людей або нецерковних людей, або навіть людей, чиновників, превзошла всі допустимі норми, все одно роблять спокійний вид, ведуть спокійні проповіді. І лише із-за того ми згадуємо оті моменти у проповідях, що болить іноді душа. Ну чому? Люди йдуть до лікаря, а другі хворі перестають їх і не пускають. Значить, що можна зробити? Одні хворі йдуть до лікаря, є розумними, і вони будуть мати зцілення. Безумні хворі осознають, що вони хворі, вместо лікарні йдуть і погибають. Різати голови. Господи, благослови нам сьогодні молитвами святої преподобної мучениці Февронії, а також молитвами благоверних Петра і Февронії, котрих ми рахуємо як покровителів сім'ї, а також молитвами наших святих преподобних Іова і Олексія Карпат-Руських, щоб ми сьогодні були тими людьми, які йдуть до свого лікаря Ісуса в Його лікарню, канонічну церкву, котрі знають безошибочно путь, познають голос своїх пастирів, як добрі послушні овечки. Бо лиш так, маючи добре зрення, добрий слух, маючи добре знання і розуміння Слова Божого, маючи докази Духа Святого, котрий нам, кожному особисто підтверджує, що ми діти Божі, ми саме в такому стані є дітьми, котрі готуються тут на землі, лікуватися від гріховності, очищатися, возростати в духові, а в вічності. Саме такі лиш і наслідують Царство Божоє. Амінь.